Щоб у твоєму житті трапилось диво? Дуже важливо, щоб кожна жінка провела певні обряди. У 16-й ритуали, щоб зустріти кохання. Приготувати спеціальні трави – це листя берези, квітки півонії і любисток. Запалити пристрасть. У нього з'являється чоловіча сила зробити відвар із... Притягнути достаток. Піде кар'єрний зріст і зарплатня буде вищий. Потрібно узяти те щастя в родину. Тепер складуємо мішечком. Проводи світлі обряди. Накануні праздника Троїці. І все буде добре.